Пока до этого давай, дроба, залетай. Мы сегодня будем сниматься с нуля до фул 6. И короче, бедро уже 5-го. То и... любой мой по... пушки. Ну мене це біріл, ви знаєте, ну я збіріла погано і, зажимаю. Ну зажимаю так собі. Вона була дуже була закресена. І я хочу сказати, я бомж. Ми сьогодні будемо перекладати карту, підібатися до фул 6. Я короче попробую якось кресити. А мій друг має дати дату броню. Якщо він не віддасть, то він буде хавню. Попало! О, той самий. Ну давай, піднімаємося. Уїмба, удачі потішно немає. Ти вони закрили? Я Стьопу. Ми якщо з другом знімаємо. Ага. Він так і зараз записує. Клёвый пацан, Скотт, вот, не отпусти. Ну, это мой друг, Watch out! И даже блогеры, видео раскрываются, это ж... Мы, короче, два блогера таких. Я особо даже нема таких великих подписчиков. Так, сразу бедем. Я з того, щоб по-чесному, ну того, знаєш, що ми другі катки, п'ятий, я п'ятий бронік і четверту катку, цей вот, а я його викинув. Ні, ну я його цей вот, бо просто я подумав, ай, що то, я, ми від нуля піднімаємося. Ну. От і заново. Так. Так. А, бачу чала, бачу чала. Я бачу чала. Да-да-да-да. Watch out! Watch out! Він біжит. Help! Та боже, бот тупорилий! Я хочу тіпа закрутити, а мене бот стріляє. Ребята, ну що це за херня? Тупорилий бот. Капець, добре, що я п'ять аптечок хоча б взяв. Реально, я хочу стіпа закрити. Ні, бля, цей тупорилий бот не відійшає. Так, добре. Тіпе! Де? Watch out! А, я розла добути. Коротше, ребята, сьогодні відео щось не йде у нас. Та ну боже! Ну що це таке? Ми просто пішли всередину, знаєш, і нас закрили різних боків. Давайте ще раз. Попробуємо. Friend, how are you? Ах, добру просрав. Добру просрав, нічого. Потеряли пацана, больше не повезет, больше не съебезет. Я, чтоб вывозить, беру пул 4, практично. Чуй пул 4? Я не знаю, что взято сюда. Давай сюда, если так все. У нас всех развод этих кресок, а потом я давите, давите. Зараз я закупляю. Вот родом. Тихо. Ой, джой. Дивись, дивись. А де пол? Я просто лягаю травку. Просто тут усе придачу. Але мій друг кресаре. Ласка.
знімався на цьому ролику і ставте моєму другу. Ми знімаємо контент для вас. Може, і комусь не цікавий. Ну, будь ласка, підпишіться. Якщо ви просто... Ми маємо мрію добити 100 тисяч подписчиків. Ну, це... Вирішайте. Моя мрія... Хоча б добити 1000 підписчиків, це буде дуже файно, бо 1000 підписчиків це дуже багато. Це дуже багато. У мене хоч 100. Так, пацани. Ну так, я без підписчиків. Ну, 100, навіть 100. О, прекрасно. Ну так, 100 підписчиків, це теж дуже нормально. Давайте погнали. Я буду, коротше, крисити, я не знаю, я буду крисити, бо крисити це саме найкраще. Крисити це саме найкраще, як сказати, крисити це саме найкраще, ну, коротше, я буду крисити, я буду пояснити. Так, пацани. Так, Олег. Тут колись біту. Так. Що таке? Що дивіться? Мартин, ну позор. Мартин, не позор. Це відео. Я знаю. Забанів. Що? Я просто бісовий. А де, вийшу цього мудряка. Шестерка. Одна та. Ти казав, що він дурів. Ні, дві. Одна голяк. Давай крестити. Так. Я думаю, що зараз закриється. Я думаю, що зараз закриється. І бою саме найкраще. Тебе там збриють. Зараз збриють. Тебе там збриють. Не збриють. Закрити тебе буде. Та не йди! Де чел? Не пали! Я не палюсь, я кришу. Та укропи тебе зараз носить! Ти де мене? Забаха! Watch out! Тому? А, понятно. Та в мене умер хтось. І хріна собі, то в мене такий якийсь. Так. А де вони? Вона щось. Тут тебе щось. А де вони? Дай бятку. Червонка. Гори, полошове. Шоста сумка. Бо мені так гроші. Лягко криється, конечно. Взяв щось золото. Чудово, чудово. Що пишуть люди? Як пану пощастив? Шея. Де? Пей. Де? Под дерево, так. Watch out! Я вмерла. Хто там вмирає? Ти замахав уже. Та за дерево. Я не бачу нікого. Mark the location. Я вмерла. Само? Та я знаю. Я чув, що там десь стріляв. А де ти? Дехо, не лутай. А, чи я?
що десь захист пляскує. А де? Із дока буде? Я думаю, це знає. Із дока буде? Із дока буде, бачиш, де? Ой-ой-ой, я просто походу. А! Та ну! Та що це такий лягав? Ну чого ти не сказав, що він в цьогорі теж лягай, лягай, ну йо-моє! Цікаво, що класно! Знаєш що? Це просто! За вікном чорна хмара літ. Два на четверту. Кому сталося? На четверту давай. Нічого не сталося. Та не кричіть, я відео знімаю. Не кричіть, я знімаю. Боже. Який ти є? Давай на... Тобі трохи цієї клубки не стає на цей вон. Я знаю, то давай. Переключи на четверту. На четверту даю ключ. Ого. Плаче. Добре. Мене гарні очі. Олег, буде відео записати, дайте. Кричать. Я там серйозно, гарно. Боже. На другий раз хера буде знімати. Ой-ой-ой, ти пустись. Як тобі манки з нуля. Я, короче, буду фул шестерки, да? Заебал. Ой-ой-ой! Чё ой-ой-ой? Тихо, бля. А Максим что-то придумал. Опасное придумал. Очень опасное. Чё же опасное, значит? Получишь. Опасное, нахер. Опасное. У меня голосит девушка. Боже, что ты Ты тупо? Старая зона блокара. Да, тебе там сам включити. Я, короче, задовбався нахрен снимати до фул 6. Давай, натискай. Пора, Лю, замахались, давай. Не, йди нахрен. Стой, зараз зальюсь МКшку Сталіка. На четверту чи на другу? Ти ж кушаєш собі на карту того, як я граю, та як я. Давай. Того на п'ять, того на п'ять. Ні, на п'яту ні, давай на третю. А яка я можу? На третю. Я ризикну, я буду молитись. Боже, я йду. Уба, щоб мене не вбили, Боже. Тихо, Дарас. Що тихо зараз? Максим, походу, здурів. Чаєш? Здурів? Джага-джага. Що мене б'є? Я тебе не б'ю, стань! Все, не хабій водочку. Джага-джага, окурочка. Давай кришу. Давай, я кришу, я просто... Ну,
як за всім, і трохне вітром та й пішов пішні. Я не плачу. Що, очевидно. Хто плаче? Тріба, як дурний. Тінка, що це задавав, бля? Давай, і не спалися тільки, я скажу. Так, що видиш, тіпа, то зразу мені кажи. Серйозно. Я буду била Криска. Ну що, сиди. Я била Криска. Вроді в тебе бачу. Я сиджу травушечку, дюхаю. Широкий. Якщо видиш, я потім стріляй. Вона поняла, що дебіл. Я що, дебіл, я не вмію кресити чи що? Я не дебіл, я вмію кресити. Костя, можна я буду сама вкладати на Фейсбук то, що я хочу? Можна? Ту фотографію, що я хочу. Вона мені подобається. Тип. Шістьорка, сталік. Давай, стріляй. Три. Так, так. Чому болею? Там три. Там три. Тихо, на я не впритив. На я не впритив. Це із... А кому це має? Не було! Понятно. Убили? За ролик тупий такий. Серйозно? Попробуй карту Сталіка вийняти мені. Ти гра. Попробуй Сталіка мені вийняти. Сталіка. І карту Сталіка. Попробуй. Відйомнулась? Куди тікати мені? Ти мене розірвав зараз. Мені, блядь, не... Сука, вигнали! Бля, типа, не хуй! Сука, я не могу старку, Сталіка, блядь, проїбав. Я просто нахуй заграв. Хто спати йде? Короче, пацани. Я пока.